Короче, сковородку разогреваю, потім ставлю бутерброд, накриваю кришкою і виключаю газ. Саме головне в бутерброді – це багато сира, звичайно. Як бачите, сир майже розплавився, тільки без верхнього куска, бо я дуже грубі куски нарізав. І він вас не підгорить, бачите? І стане хрустящим, як з духовки, і швидко можна приготувати. Мой байк чист, як новенький. Це тому, що я його помив. Почему? Я включилась. Валик, ВП, фильм Skink Streetwear. Ненужное, да. Шикаешь? Ненужное. Оу. Беру, трохи вперед нахилив. Дуже смішно. Попробую питати там. Привіт. Чик, давай. Що? Ніндзя дроп. Давай просто дроп. О, точно. Дивись, виїжджаєш. Сніми щось тему. Давай. Сніми. Да ще раз тільки якось біля тебе буду. Не больно впав? Забавно вийшло. У мене болить рука, я нічого крім минулого не можу робити. Ми вирішили з Льохою попробувати, хто проїде на самі менші скорості. З плоскості з'їзд. Хто саме помаліше приїде на мене, той виграв. У мене сьогодні перший день немає тормоза, а я без тормоза минулого взагалі не вмію. Так що це буде хороша тренування для мене. Льоха, яку сторону? Цю? Давай в цю. Пацани, медленніше реально приїхати чи ні? Ще медленніше реально приїхати чи ні? Ще можна помаліше скорість взяти, чим я? Я скажу, проводь за мною до кінця. Пацани мені кажуть, що можна помаліше, але я думаю, що помаліше нереально. Тим більше це я перший раз мейлову поставлю зароблю в житті. Я не вмію їх поставити. Думаю, нормально, так? Як для перших попиток. Привіт. Пішки, я, блядь, зараз знав би, блядь, то, блядь, зараз піду нахуярю десь сонфіток, блядь. Ой, помогай!
є. Скорості мало. Каже, упав, сказав, що воно нахуй, типу важко їм. Вони по 9 років хуярять, вони не можуть їхати. Вони 9 років Суботи нікого нема. Ну. Ми їм лишати тут. Я їх питав, чи нема, холодно їм. Ха. Ну, за зиму уровень те, що, блядь, пнув, воно, блядь, ну, воно. І щось і Тараса нема, блядь. На пулі там говорять, жопа взагалі там робить. На пул, кстати, хочу, блядь. Також на пул. Ну зараз у відео. Давай, от я тут мотив заніс. Давай. Я взяв самокат в Тівчику і навчився ти у Львів. Давай на пустрюху. Может, камера серьезно. На GoPro, да, проверяй, ей батарея держит. Может, ты сделал? Хочешь? Я могу. Ну, бери, пробуй. Орлёнок, что это орлёнок? Тормозон? Да тормозоны опять. Тебе ж якісь не такі були. Ну, у мене один тормоз на два велика, я переставляю, бо вони дофіга стоять дуже. А ні, я без тормозон не їжджу, ну і вона. Попробуй, підніми, попробуй. Скільки легкі. Ну, алюмінь. Рама. Хромоліво. Вечеря.